Головні новини області вашій увазі. Добрий вечір. Сьогодні, зокрема, ось про що розкажемо. Вибоїни на дорогах, гори тролейбусам. В обласному центрі на маршрути не виїхало більше 15 машин. В основному, саме головна поломка – це ресори. Життя після полону. Журналістка Марія Варфоломеєва цінує кожну хвилину життя. В глазах я була причиною смерті людей. Ветерани космодромів, як відзначили День космонавтики у Черкасах. Українські шахраї з панамською реєстрацією. Нова хвиля рейдерства поглинула Черкащину. Сільськогосподарські підприємства потерпають від тиску та погроз. Фермери б'ють на сполох привласнити чуже майно просто, як ніколи. Тему продовжать наші кореспонденти. В квітні четвертою жертвою офшорної махінації стали власники «Стовлящівка», які попри погрози фізичної розправи відмовились передавати право власності на підприємство третім особам. Та охочих до чужого майна це не зупинило. В державному реєстрі фізичних та юридичних осіб було змінено власника. Це панамська компанія «Некта Бізнес Інкорпорейтед». Ми зразу ж повідомили поліцію, Службу безпеки України, прокуратуру. Конкретно кажуть, що якщо нічого з вами не домовимося, буде біда. Працівники правоохоронних органів наголошують на недосконалості закону щодо спрощення державної реєстрації власності, завдяки якому за вправно підробленими документами можна отримати мільйонне підприємство буквально за копійки. Юристи ж вважають такі прогалини в законодавстві спланованими. Дивує нахабність, з якою ці особи намагаються захопити підприємство. Незаконно встановивши контроль над підприємством, вони вже приїздять у село і намагаються проводити господарську діяльність. При підтримці сільського голови проводять збори села і нахабно себе ведуть в цій ситуації. Створюється враження, що ці особи нічого не бояться. Тобто ми можемо робити висновки, що вони мають високих покровителів в високих органах влади. Наразі за фактом незаконної перереєстрації «Стовлящівка» відкрита кримінальна справа. Ведеться слідство. Землі на даний час є пріоритетом. І з метою недопущення подальших фактів рейдерських захоплень сільськогосподарських товариств, кримінальне провадження перебуває на особливому контролі Золотоніської місцевої прокуратури та прокуратури області у зв'язку з значним резонансом. А поки правоохоронці шукають винних, працівники товариства налаштовані дати відсіч рейдерам-махінаторам та самотужки захищати власність компанії. Будемо відстоювати, треба, будемо виїжджати на дороги, десь там перекривати нас. Цей хазяїв вже 16 років тут працюють, і вони господарство взяли, яке мало б мільйонні борги, а зараз маємо прибутки. Попри постійні залякування і погрози, власники «Стовлящівка» налаштовані боротись до кінця і повернути законні права на родинну власність. А от чи припиняться рейдерські атаки на сільськогосподарські підприємства та чи з'явиться додатковий контроль за діяльністю офшорних компаній в Україні, залежить від бажання представників вищих органів влади та ефективної роботи правоохоронних структур. Вибоїни на вулиці Смілянська у Черкасах ближче до аеропорту більше схожі на прірви, ніж на ями. Принаймні, так їх називають водії та об'їжджають 10-ю дорогою. Проте такої можливості не мають кермувальники маршруток і тролейбусів. Особливо дістається останнім. Щонедень то чергова поломка електромашини, а грошей на ремонт пошкодженого транспорту немає. Через це на маршрути не виїжджають вже більше півтора десятка тролейбусів. Водій тролейбуса Олександр намагається об'їхати кожну вибоїну. Каже, техніка не нова, тому постійно сиплеться. Через черкаські дороги найбільше страждає ходова. Сласка витікає постійно, можете піти туди на барабанні колодки, якщо туди, не буде тормозу. Олександр розповідає, минулого тижня водії електротранспорту застрайкували. Та, щоб зберегти свої машини, відмовились їздити до аеропорту. За це мало не отримали догани від керівництва та були змушені знову виходити на небезпечний маршрут. Техніка не витримують, люди не витримують після цієї дороги постійно. То голова болить, усталість постійно, нервозність, повищена нервозність. Відповідно, ну, а техніка ж теж не живе. Теж ламається. Ресори б'ються, ходова б'ються, і вибиваються колеса. Ну, коротше, дуже ужасна дорога. У тролейбусників уже є вагомі втрати. Більше півтора десятка електромашин вийшли з ладу. Їх ремонтувати немає коштів. Загалом на ходу в Черкас-Електротрансі тільки 5 десятків машин із 70 необхідних.
Сама головна поломка – це ресори. На таких автошляхах ресори вони ламаються, перебиваються, тим паче, що вони вже старі, зношені. Амортизаторів у тролейбусах старих взагалі немає. Нові тролейбуси, до речі, сюди взагалі не пускають, бо вони низької посадки, вони на такій ямі відразу й сядуть, їх прийдеться витягувати. В управлінні транспорту пояснюють причину – грошей немає, оскільки держава не повернула борги за перевезення пільговиків, а це більше 2 мільйонів гривень. Ми змушені туди посилати тролейбуси, щоб забезпечити пільгове перевезення, тому що там у нас працює якраз лише три маршрути – це 1458R, ті, що забезпечують пільгове перевезення людей до бази ОПС, фермерського ринку. Кинути людей, на жаль, ми не можемо. Проте головна причина усіх вих – якість доріг залишається. Керівництво міста планувало робити ямковий ремонт, проте, оцінивши стан дорожнього покриття, зупинилось на капітальному. Та допоки до Смілянської дійде черга, тролейбусникам лишається тільки сподіватися, що їхні електромашини зможуть протриматися на ходу до того часу. Яна Вимаренко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Учасники АТО можуть отримати кредити на будівництво житла у селі. У цьому році у держбюджеті на це передбачено 40 мільйонів гривень. У місцевих бюджетах на реалізацію цієї програми заклали майже 64 мільйони гривень, повідомили у Департаменті державних програм та розвитку житлового будівництва Мінрегіону. Скористатись програмою можуть учасники АТО та внутрішньопереміщені особи, які проживають у сільській місцевості. Для підтвердження права на одержання кредиту позичальник повинен надати довідку органу місцевого самоврядування про ведення особистого господарства або про працевлаштування. Посівна на Черкащині йде оптимальними темпами. Про це повідомив начальник управління агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Колодка. За його словами, нині розпочали сіяти соняшник, на завершальному етапі – цукровий буряк. Якщо не завадить погода, то цю роботу планують закінчити у травні. Головне досягнення черкаських аграріїв – те, що вдалося зберегти озимину. Зріджених посівів мало, їх уже вдруге підживлюють. Загалом по Черкащині підживлено 120% озимини. П'ятий день у Черкасах триває акція на підтримку затриманого за підозрою у дачі хабара генерала Владислава Пустовара. Сьогодні у центрі Черкас у трьох наметах збирали підписи під листом на підтримку Пустовара до голови Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Андрія Кожем'якіна. Звісно, не усі містяни підтримують ініціативу активістів-волонтерів, комусь байдуже, дехто має власну думку з цього приводу. Утім, від початку акції під зверненням, за словами організаторів заходу, уже підписались майже 4 тисячі черкащан. Як волонтери спілкувалися, завжди підтримував, завжди одійшов на зустріч, абсолютно адекватна, порядна людина. Ну, те, що я можу від себе сказати, так як ми от скільки зверталися щодо співпраці в плані волонтерства. Наша акція, вона безстрокова, але ми надіємося, що вона буде короткою, тому що справедливість має все-таки збутися. Да? Те, що в Києві відбулося, це абсолютне, ну я не скажу непорозуміння, можливо, у когось був такий злий намір, але ми спростуємо все це, щоб було в Києві. Прокуратура області скерувала до суду обвинувальний акт щодо одного з міських голів та двох керівників державного підприємства, які розпоряджались нерухомістю, зловживаючи службовим становищем. Ще у 2010 році посадовець міськради за клопотанням керівника одного з державних підприємств Черкащини підписав свідоцтво про право приватної власності на нерухоме майно. До нього було внесено недостовірні відомості про власника та форму власності майна. Підозрюваним загрожує позбавлення волі до 6 років. На Черкащині лише 32% споживачів мають змогу заощаджувати на опаленні завдяки лічильникам. Решта населення сплачує не за фактично отримані гігакалорії, а за метри квадратні. Це дозволяє постачальникам маніпулювати із температурою, а також використовувати при розрахунку вартості опалення завищені застарілі нормативи витрат тепла, пише «Ділова столиця». У трійці лідерів за кількістю лічильників тепла – Хмельницька, Львівська області та Київ. Найгірша ситуація на Тернопільщині. Там лічильники є тільки у 7% домогосподарств.
За 4 місяці цього року у Черкаській області зафіксовано 30 випадків сказу у тварин, повідомляє заступник головного ветеринара області Віктор Маламуш. Найчастіше його жертвами стають собаки, коти і лисиці, а також невакциновані домашні тварини. Відповідальність за останніх несуть саме їхні власники. Вони часто не пускають ветеринарів щепити тварин вдома, наголошують фахівці. У Черкасах натомість не зареєстровано жодного інциденту зі скаженими тваринами. Національний банк України увів в обіг оновлену банкноту в 500 гривень. Вона буде в обігу одночасно із банкнотами зразка 2006 року. Нові 500 гривень мають удосконалений сучасний захист, повідомив начальник управління Нацбанку в області Сергій Забуцький. Розмір оновленої купюри та кольорова гама залишились незмінними. Нова 500-ка відрізняється від попередниці дизайном та сучасними захисними елементами. Минулого року Нацбанк ввів в обіг нову 100-гривневу банкноту. Оновлення грошових банкнот заплановане і відбувається у рамках стратегічної програми з удосконалення організації готівкового обігу в Україні. Станом на 1 квітня 2016 року купюр номіналом 500 гривень банкнот в нас в обігу перебувало 247 мільйонів. Тому по мірі зношеності, а по нашій статистиці в середньому купюри перебувають в обігу порядка 7 років, по мірі зношеності банкнот вони будуть вилучатися і взамін будуть заміщатися новими 500-гривневими купюрами. Рівно 55 років тому у пустелі Казахстану пролунала команда на старт. І за кілька десят хвилин Юрій Гагарін вийшов на земну космічну орбіту. В історії людства розпочався відлік нової космічної ери. І саме відтоді, 12 квітня, ціла армія військових інженерів-ракетчиків відзначає своє професійне свято. 41 ветеран космодромів Байконур, Плісецьк та Капустін-Яр сьогодні проживає на Черкащині. Вони зустрічаються разом традиційно у День космонавтики. Іван Губський в 60-70-х роках був заступником командира бойового розрахунку на космодромі Байконур. Каже, це була відповідальна робота. Адже від зусиль тих групи, яка з нуля у казахській пустелі збирала космічний корабель, залежав успіх його запуску і життя космонавтів. За понад 20 років Іван Дем'янович брав участь у запуску 20 пілотованих ракет. Усіх космонавтів знав особисто. Сьогодні день космонавтики. Ви знаєте, що цей день 55 років тому Юрій Олексійович Гагарін полетів у космос. Він керував багатьма програмами, які ми запускали на космодромі Байконур. Історія ракетного полігону та космодрому Байконур почалася в травні 1946 року, коли було прийнято рішення про створення ракетного полігону. Однак тоді Капустін-Яр фігурував лише в переліку одного з можливих місць дислокації. Знаєте, раніше, як говорили, починається Земля з самого Кремля. Так от космонавтика і все остальне, весь космос, почався от з цього, з Капустіного Яра, космодрому. 13 мая 46-го року був правительством підписан указ об образуванні от цього космодрому. І от оттуда все і пішло. Ці люди зробили безцінний внесок у вивчення незвіданих космічних просторів. Черкаські ветерани космодромів Байконур, Плесецьк та Капустін-Яр бережуть пам'ять про бійців невидимого космічного фронту і не забувають про своїх однополчан, хоча й не усі з них сьогодні змогли прийти на зустріч. Олена Нечитайло, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. 419 днів. Стільки перебувала у полоні бойовиків журналістка із Луганська Марія Варфоломєєва. Звільнили її цьогоріч, 3 березня, обмінявши на керівника снайперської групи. Нині дівчина розповідає про місяці неволі та ділиться досвідом, як там вижити. Черкаси стали першим містом після Києва, де Марія поспілкувалась із журналістами. Каже, звинувачували її у диверсіях та невірно трактованих подіях, які відбувались у Луганську. В их глазах я была причиной смерти людей. И эти люди хотели убить меня, они ненавидели меня всем своим сердцем. Это, конечно, было вообще ужасно. То есть они, знаете, так вот все больше и больше всего они во мне раскапывали, больше всего узнавали, я больше понимала, как усугубляется моя степень вины в их глазах. И, конечно, было очень безумно страшно, но всегда внутри было какое-то такое ощущение мира, покоя.
Після полону Марія змінила погляди на життя, наголошує, стала цінувати кожну хвилину та можливість вільно жити. Журналістику полишати вона не збирається, каже, запропонувала роботу в ТСН на телеканалі «1+1». И сейчас ты просто открываешь окно, и воздух свежий. Ты захотел – пошел в гости, захотел – не пошел в гости, захотел – выпил чай, захотел – не выпил чай. Ребята, это просто вот одно это дает повод вообще нереальной радости. Вот честно, я, знаете, это не какие-то там высокопарые фразы, это не то, что там, знаете, повод вот сказать, что да-да-да-да-да-да-да, какая она вот все понимает. Это реально, это настолько круто, вот просто дышать свежим воздухом. Польська громада Черкас провела мистецький вечір із нагоди відзначення 170-річчя від дня народження видатного польського письменника Генріка Сенкевича та 100-річчя від дати його смерті. Виставка, присвячена його творчості, відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Там презентували кінонарис фрагментів фільмів, екранізованих за романами прозаїка. Взяти участь у заході приїхала і консульський аташе посольства Республіки Польща в Україні Агнєшка Рончка. Сенат Республіки Польща встановив 2016 роком свого земляка. Цьогоріч виповнюється відразу три ювілейні дати – народження, смерті та 40-та річниця утворення музею Генріка Сенкевича в Олі Окшейській, де він народився. Черкащина – одна з перших областей, де вже розпочали проводити заходи з нагоди вшанування пам'яті письменника. Наше сьогодні завдання, ми б хотіли би вам всім розказати про його творчість. Саме одна із його головних творів, яке називається відомо вам «Огнем і мечем», «Огнем і мечем», саме розпочиналось тут, на нашій землі, тому ми хотіли би ще раз вам всім нагадати, поговорити про його творчість. Генрік Сенкевич – це перший поляк, відзначений Нобелівською премією з літератури за всю свою творчість. Сенкевич – автор відомого циклу історичних романів «Трилогія», один із найпопулярніших польських письменників на зламі 19 та 20 століть. Його творчість, громадська діяльність та відстоювання польської незалежності відіграли ключову роль у здобутті Польщі свободи. Он писал самые популярные это его исторические романы, которые создают Польшу, которые показывают Польшу как страну успехов, Польшу как великую страну, как страну, которой можно гордиться. И это для поляков было очень важно. В рамках мистецького вечора відкрилася виставка його творів та доробків інших польських письменників. Більшість романів Генріка Сенкевича на сьогодні екранізована. Серед найвідоміших – «Стрічка вогнем і мечем». Уривки з неї та інших фільмів, поставлених за романами прозаїка, презентували гостям заходу у кінонарисі. До уваги відвідувачів представили і експозицію, присвячену відомим полякам. У нас є досить великий, прекрасний комплекс, присвячений полякам, які або ж перебували на Черкащині, або якісь зв'язки їх пов'язують з нашим краєм, тобто чи народилися, чи просто перебували. Досить велика кількість відомих людей, серед них, наприклад, Карл Шимановський, Людвіг Варинський та інші. Ну і все це дало нам змогу організувати такий захід. Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Кандидат історичних наук, викладач-журналіст, краєзнавець Тетяна Куріна презентувала студентам Черкаського комерційного технікуму свої книги «Топоніми Мліїва. Історичний аспект». Містить відомості про історію походження назв вулиць та хуторів, зокрема Платонового, Яхневого Ярів та полів Мліїва. А от друга її праця – навчально-методичний посібник «Благодійна діяльність та її вплив на розвиток освіти, просвіти, духовності в Україні» стане в нагоді викладачам, науковцям, учителям, вихователям початкових класів і студентам. Я до теми благодійності прикоснулася у 2001 році. У такі мирні, спокійніші часи. І все думала, як же наш час, хто цим займається, Досліджувала дуже ці сучасні аспекти, зарубіжні аспекти благодійності. Ось такими подіями відзначився цей день. Далі лише про спорт. Щасти! Про спортивні новини вівторка підемо в найближчі 5 хвилин. Вітаю! Розпочнемо з боксу. Подвійна перемога. Черкаські брати Дмитро та Юрій Майдакови – чемпіони України з боксу.
Днями у Черкасах фінішував чемпіонат України з боксу серед юніорів. У змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів. Черкаські спортсмени вкотре продемонстрували свій клас. Юрій Майдаков боксував у ваговій категорії 66 кілограмів. У фінальному поєдинку спортсмен впевнено перебоксував Євгена Єнаківа і здобув золото. А Дмитро Майдаков виступав у вазі 74 кілограми. Спортсмен провів 4 поєдинки, а в фіналі переміг киянина Владислава Марчука і став чемпіоном України. Таким чином, два брати вибороли золоті медалі. Ще дві бронзи в активі черкасів. Ілля Прудіус у вазі 52 кілограми, Владислав Кирпушко – 80 кілограмів. А загалом збірна Черкаської області посіла 4-те місце у медальному заліку. Поразка прямому конкуренту. У Києві Черкаський Дніпро зустрічався із Оболонню Бровар. Матч претендентів на найвищі місця першої ліги мав напружений характер. У рівній гри кияни перемогли лише у доданий арбітром час. Гол Костянтина Коваленка на четвертій компенсованій хвилині приніс Оболоні перемогу 1-0. Про деталі матчу дивіться далі. Оболонь Бровар, Черкаський Дніпро. За останні кілька років ці команди стали непоступливими суперниками. Ще минулого сезону і черкасці, і кияни були прямими конкурентами за золоті медалі другої ліги. Синхронно ці команди й вийшли до першої ліги. Дніпро з першого, Оболонь з другого місця. Продовжили принципові матчі між собою колективі і нині. Черкаський Дніпро і Оболонь Бровар не приховують найвищих амбіцій – вихід до прем'єр-ліги. У 21-му турі кияни приймали черкаську команду. У першому колі Дніпро розгромив Оболонь на власному полі з рахунком 4-0, тому суперник прагнув реваншуватися. Загалом весь матч приблизно рівний. У першому таймі підопічні Ігоря Столовицького мали певну перевагу. Втім, до реальних нагод ситуація не доходила. Нам сьогодні вдалося. Чим договарювалися з ребятами, швидкі контратаки, агресивна гра. Я не бачив ні з однієї сторони, ні з нашої, ні з вашої сторони. Так що футбол такой получился, что понятно, что результат был впереди всего. И видно было, что команды друг друга боялись. И получилось так, что мы проиграли. У другому таймі команди обмінялися моментами. У Дніпра хорошу флангову подачу здійснив Олег Синьогуб, але Ігор Мединський не влучив у ворота. Пізніше Мединський пробивав здалеку, але також не точно. Поступово гра перейшла у позиційну боротьбу. Кожна з команд боялася помилитися і пропустити. Втім, гості знайшли свій момент. На четвертій компенсованій хвилині пивовари провели гостру атаку. Тарас Пінчук навісив у штрафний майданчик, де перший на м'ячі опинився Костянтин Коваленко і забив вирішальний гол. 1-0. Оболонь Бровар перемагає. Хороша бойова гра. Результат, я вважаю, закономірний. Ми володіли преимуществом, особливо в другому таймі. Черкаси пытались грати на контратаках. Но, я так розумію, ми, значить, більше вірили в цю перемогу, більше її хотіли, ми її добилися. Є багато над чим працювати питань, але те, що ребята сьогодні держали, витерпіли і пытались грати в футбол навіть при такому, в принципі, небольшій динаміки футбольній, то я вважаю, що нормально вони показали футбол. Ця поразка опустила Черкаський Дніпро на четверту позицію в чемпіонаті. В активі команди 34 очки. На 3 бали більше у Гірника та Оболоні. А продовжує лідирувати зірка. Нині кіровоградці мають вже 9-очковий гандикап перед Дніпром. А наступний матч черкасці проведуть вдома. 16 квітня на команду чекає Гірник Спорт. Максим Гаптар, ЧСН Спорт. Черкаські спортсмени вибороли бронзові нагороди чемпіонату України з футзалу. Всеукраїнський старт серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату приймав Дніпропетровськ. Переможців визначали серед 10 команд. Для команди Черкаської області чемпіонат розпочався з поразки. Наші спортсмени поступилися команді з Хмельницька з рахунком 4-8. Але вже наступного змагального дня успішно обіграли збірну Херсона 9-1. Потім переграли Волинь 5-4 та Суми з рахунком 4-1. В останній день турніру визначились переможці чемпіонату. Відтак, перше місце за Дніпропетровською областю, друге за Хмельниччиною, бронза у Черкащини. Це остання інформація. Спортивна редакція вже готує для вас свіжий випуск новин. На все добре і нехай щастить!